Чемпіон України з дзюдо в категорії кадети Ілля Коваль займається дзюдо з 6 років. Мене привів сюди батько. У мене спочатку не було бажання сюди ходити, а потім через деякий час мені понравилось. Спортсмен зізнається, адаптація до дзюдо в нього тривала 3 роки. Потім почав розуміти цей вид спорту, його покликання. Про останні змагання згадує. Всі суперники достойні, але я чітко тренувався. Після закінчення школи Ілля планує продовжити спортивну кар'єру. У хлопця є молодший брат, якого батьки також планують віддати на дзюдо. Додає, що потрібно, аби стати чемпіоном. Треба слухати тренера і не пропускати тренування. Тренер Іллі Олексій Жижанов розповів про змагання, в якому його учень переміг. Це є прямий відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться в серпні місяці у Ризі. Було дуже багато спортсменів, понад 600 учасників зі всіх регіонів. На цьому чемпіонаті зібралися найсильніші дзюдоїсти кадетського віку до 18 років. Рівень був дуже високий. Олексій Жижанов додає, під час локдауну тренувались онлайн. Для спортсменів початківців вони були досить ефективними, тому що було багато теорії, було багато якихось координаційних вправ. Для спортсменів рівня першого розряду кандидатів майстрів спорту, майстрів спорту, це трошки було важко, тому що одне діло працювати самостійно, качати біцепси, а друге діло вдягати кімоно і боротися. Тренер каже, в останні спортсмени привозили такі результати зі змагань минулоріч. В минулому році Сергійчук Станіслав, курсант Державної прикордонної академії, він виконав норматив майстра спорту України з дзюдо, став бронзовим призером чемпіонату України. Чемпіонів України до 18 років в нас давненько вже не було. Останнє було, можливо, років 10 назад це була чемпіонкою України серед кадетів, це стала Вероніка Лахман. Олексій Жижанов говорить, аби стати чемпіоном у цьому виді спорту. Головне – це прокинутися ранком з думкою про те, що ти хочеш стати чемпіоном. І на протязі дня займатися, і не тільки це займатися, бо я сьогодні, от я проснувся, я буду займатися. Ні, ти маєш поставив ціль, ти маєш йти до неї. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.